Коли відповідальні за тих, кого приручили. Тернопільська волонтерка Людмила Чеховська взялася врегулювати чисельність собак, які вешталися її містом. І вирішила змінити думку українців, наче безпритульні тварини – це чужий клопіт. Нині Людмила представила свою програму захисту тварин на проєкті «Нові лідери». Її мрія – побудувати для скалічених звірів справжній дім. Її день розписаний по хвилинах. Людмила хоч і працює вдома, обидвоє з чоловіком айтівці, утім часу на хатні справи, каже, часто бракує. Є фактично робота, яку потрібно зробити, і немає значення, чи ти сидиш вночі, до ранку працюєш, поки не зробиш. Власний бізнес, займаються розробкою сайтів, забирає левову частку життя, а кожну вільну хвилину вони присвячують безпритульним тваринам. А почалося усе, розповідає Людмила, випадково. 2 роки тому до їхнього будинку приблудилася собака з 2 цуценятами. Була хворою, тож подружжя не змогло лишитися осторонь. Намагалися викликати фахівців, аби відловити тварин, утім кілька спроб виявилися марними. Якщо тварина йде до рук, то її взагалі немає проблем зловити. А якщо тварина дика, то склалася така ситуація в місті, що навіть служба, яка покликана, на яку покладено обов'язок це робити, не завжди може щось зробити. Людмилу це не зупинило. Кілька місяців підгодовувала собак, аби заслужити їхню довіру. З'ясувалося, що тварини належали до зграї, яка живе в сусідніх гаражах. Їх там оселилося більше 10. Зрештою, пси таки підпустили до себе. Їх вдалося прилікувати та стерилізувати. Частині навіть знайшли господарів. І ще 4 досі під опікою подружжя. Він вже приручений? Ні, він до рук не йде, але теж йде. За ці 2 роки Людмила зрозуміла, що піклуватися про бездомних тварин в Україні нікому. Усе лягло на плечі таких, як і вона, небайдужих людей. Тому знайшла в місті однодумців і запропонувала об'єднати зусилля. Серед планів – створення притулку для 4-лапих безхатьків. Ось тут є можливість пожертвувати на притулок і також допомогти теперішнім підопічним. Насправді в організації «Вірні друзі» є немало підопічних. І ще один спосіб привернути увагу – проєкт «Нові лідери». Людмила подала заявку і її проєкт підтримали. Я хотіла привернути увагу взагалі всієї країни до проблеми з безпритульними тваринами, яка склалася в нашій країні. Кілька разів на тиждень Людмила допомагає волонтерам вигулювати собак, яким поки що не вдалося знайти господарів. Найскладніше прилаштувати, каже жінка, саме тих, які найбільше потребують опіки. Тошка – особливий песик. Його знайшли 1,5-місячним цуценям з обрізаними на 1/3 задніми лапками. Ми пробували йому робити протези. На жаль, жодні протези йому не підійшли. Саме для таких скалічених і кволих тварин, що не здатні вижити без сторонньої допомоги, і потрібен притулок. Ми плануємо, щоб притулок був хоча б на 200-300 собак десь. Також притулок потрібен і для котів. А ще у майбутньому звіринці Людмила планує проводити уроки гуманності для дітей, бо певна частина тварин опинилася на дворі саме через людську байдужість. Любити їх, каже, треба вчити змалечку. Жінка вже й зараз не оминає нагоди донести це дітям. Ви як бачите на вулиці собачок, ви просто собі йдіть по своїх справах і на них не звертайте уваги. Очі не можна дивитися. Молодець. Можна. Не можна страх виявляти. І бігти не можна. Проект притулку для тварин у Тернополі вже підтримали понад 1000 людей. Людмила сподівається, голосів буде більше. І наголошує, окрім нас, тварин захистити нікому. Надія Березюк, Сергій Русаков, програма «Вікна» СТБ.